Падіння світових фондових бірж. Хто постраждав? Долар і євро в Україні здешевшали. В чому причини? Реєстрація для участі в ЗНО почалася. Що потрібно зробити? Ці та інші теми просто зараз у випуску новин у студії Олексій Фадєєв. Розповідаємо про події вівторка 6 лютого. Вітаю! 4 ворожі обстріли зафіксовано на сході країни за минулу добу. Жоден український боєць не постраждав, повідомили у штабі. Знову неспокійно було в районі Світлодарської дуги. Напередодні окупанти впродовж 5 годин влаштували 3 обстріли. З мінометів 82-го та 120-го калібрів ударили по селищі Луганському у Бахмутському районі. На Донецькому напрямі ворог порушив перемир'я неподалік Лебединського. Били прицільно зі 120-міліметрових мінометів. Ще одна ключова ділянка на цьому напрямі – це західні околиці Донецька. Обстрілів з великого калібру тут останніми днями не чути, але бійцям постійно докучають ворожі снайпери. На передових позиціях армійців у Красногорівці побував Ігор Левинок. Передові позиції українських військових поблизу Красногорівки. Солдати користуються тимчасовим затишшям, заготовляють дрова і слухають радіо бойовиків. Вооружені сили України в проміжутки між мартом і іюнем планують почати нову війну в Донбасі. Наступлення на Донецьку і Луганську народні республіки буде почати з 4 направлень. Українські бійці кажуть, уже який день один із денерівських ватажків Басурін поширює жахачки про наступ українських військ. Наші цю новину сприймають з гумором, хоча твердять, готові до всього. Посміялись та ха-ха, да, ну а що? Як для мене, я вже давно за. Ворог на цій ділянці фронту трохи притих, принаймні важке озброєння не застосовує. АГС, СПГ. Ну і 2 снайпери наблюдали. Один біля муравейника, один повіше по цього. Бійці кажуть, снайпери супротивника надто дошкуляють. Часто вони відкривають вогонь з ось цієї будівлі. Над нею тріпотить прапор псевдореспубліки. Ну, там буває, снайпер сидить. Краще не висовуватися. Місця розташування ворожих вогневих точок допомагає визначати Джоні. Так наші солдати назвали опудало над бруствером. Джоні вже добряче дісталося. Ні, вночі вони поки місць так не сильно працюють, а в основному то по дню. Бійці стверджують, окупанти активізуються. Ночами чути гуркіт техніки. Я б не сказав, що так дуже рядом, але був так. Ночі неодноразово чули звук танка. А вдень по кілька разів над українськими позиціями пролітають ось такі ворожі безпілотники-розвідники. Визначають, де позиції дивляться. Ну а потім, як після перемир'я, можуть прямою наводкою, прямо знають, де куди. Але українські солдати запевняють, загарбники отримують гідну відсіч. Більшість військових тут з досвідом. За плечима тяжкі бої на Світлодарській дузі. Хто з мечом прийде, від меча й помре. Колектив гарний, хлопці чудові. Тобто, умови нормально, я не жалуюсь ні на забезпечення, ні на кормежку, нічого. Мені все добре. Ігор Левинок, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв. Новини телеканал «Інтер». Росія покриває використання хімічної зброї в Сирії. Про це йдеться в заяві Державного департаменту США. Виправдовуючи режим Асада, Російська Федерація не виконує взяті на себе зобов'язання, зазначили в американському зовнішньополітичному відомстві. Востаннє провладні війська використали хлорний газ напередодні в провінції Ідліб. Ця атака стала 6-ю за місяць, а сьогодні урядові війська завдали чергового авіаудару по Східній Гуті. 16 людей загинули, серед них 2 дітей. США закликали світову спільноту тиснути на режим Асада і притягти до відповідальності усіх, хто його підтримує. Ну, а напередодні Комітет розвідки Палати представників Американського конгресу проголосував за оприлюднення документа про втручання Росії у президентські вибори. Це рішення ще має ухвалити президент. На це він має 5 діб. Раніше Дональд Трамп неодноразово дорікав ФБР за упередженість у розслідуванні справи про російське втручання в вибори і наполягав на публікації висновків. Натомість адвокати Трампа не радять йому йти на допит до спеціального прокурора Роберта Мюллера, який веде справу. Видання «Нью-Йорк Таймс» із посиланням на свої джерела повідомило, юристи побоюються, що суперечливі заяви президента США можуть бути використані проти нього.
Перше за президентство Трампа падіння біржових котирувань залишається центральною світовою новиною. Рекордний обвал індексу Доу Джонса спричинив лихоманку фондових ринків по всьому світу, що запустило ланцюгову реакцію і чи становить падіння серйозну загрозу для світу, котрий ще пам'ятає економічну кризу 2008-го. З Лондона про це розкаже Світлана Чернецька. Усі табло мерехтять червоним. Це поганий знак. Фондові індекси стрімко падають на всіх світових біржах. Найбільше втратив японський Нікей – майже 5%. Європейські ринки трохи стабільніші. Тут падіння сягнуло 3%. А все почалося зі Сполучених Штатів. Там геть несподівано і на рівному місці індекс Доу Джонса втратив понад 4,5%. Це все можна порівняти з погодою. Тобто зі Сполучених Штатів наблизився холодний циклон. Про холоду одразу ж відчули на європейських ринках та в інших частинах світу, приміром в Азії, у Японії. Експерти одразу ж почали докопуватися до причин обвалу. Невже в економіці все так погано і слід чекати чергової фінансової кризи? Як виявилося, все зовсім навпаки. Парадоксально, але лихоманку на біржах викликав той факт, що все йде надто добре. Економіка здорова і стабільна, причому глобально. І нинішні процеси – це всього-навсього тимчасова корекція після майже безперервного дворічного зростання. Обвал пояснюють новим статистичним звітом щодо зайнятості в США. Він показав, що зарплати американців виросли більше, ніж передбачалося. Зараз дуже важко прогнозувати, наскільки сильно впадуть ринки, та й не потрібно. Ринки мають випустити трохи пари. Це як неслухняна дитина, деколи необхідно дати її повиридувати, щоб згодом повернути рівновагу. А до того краще не заважати, треба посидіти, почекати, випити ромашкового чаю. Багато аналітиків у обвалі звинувачують безпосередньо американського президента. Мовляв, він не міг нахвалитися, як швидко зростає ринок. А гроші ж люблять тишу. Наразі результат падіння відчули лише найбагатші люди світу. Зокрема, засновник соцмережі Facebook Марк Цукерберг за день втратив понад 3,5 мільярди доларів. Людям менш заможним панікувати поки рано. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». І тим не менше, на тлі не надто втішних біржових новин з-за океану маємо не найгірші в Україні. Гривня зміцнює позиції. За останню добу в обмінних пунктах курс долара упав більш ніж на 18 копійок і більше ніж на 30 здешевшав євро. Що так вплинуло на курси валют, з'ясовувала Магда Кривов'яз. Кілька тижнів тому курс долара стрімко наближався до позначки 29. Однак вже сьогодні придбати зелені можна значно дешевше. НБУ встановив курс на рівні 27,7. Лише за останню добу долар впав на 18 копійок на готівковому ринку. На це вплинуло кілька чинників, в тому числі і сезонність. Гривня, звісно, звичайно, починає з кінця января по кінець августа, крепка. Тому що менше покупаємо газу, угля, отопительный сезон заканчивается, меньше потребность в валюте, плюс отдельно посевная, потому что в марте начнется посевная, аграрии обычно продают валюту и засевают плантации свои. Таке укрепление гривни экономические эксперты повязывают и с политикой НБУ. Повышение учетной ставки Национальным банком сразу на 1,5% значительно связало общую гривневую ликвидность. В результате гривна стала дороже, а інвестиції в долари, покупка долара стала не столь вигідною. Такі дії, на думку деяких фінансових аналітиків, можуть і негативно вплинути на український бізнес. Чим вище процентні ставки, тим менше можливості підприємства і бізнесу, і людей брати кредити в банках. А без кредитів така економіка, як українська, ну, вона обречена стагнувати, вона не буде рости. Однак падіння валюти, а з ними і укріплення гривні, вочевидь, принесе і численні позитивні зміни. Зниження курсу долара понижає стоїмость імпортного газу. Бензин і топливо, укріплення гривні знизить стоїмость топлива на заправках. А ми говоримо зараз, ну, за буквально пару тижнів курс укріпився на 1,5 гривні. Це значительно. Експерти прогнозують, до кінця місяця курс гривні залишиться на теперішніх позиціях, а до кінця літа, можливо, навіть ще подорожчає, після того, як Україна отримає черговий транш від МВФ. Магда Краєва, Сергій Ведмідь. Новини. Телеканал «Інтер».
І наступна теж не найгірша новина. Україна виплатила Міжнародному валютному фонду частину боргу близько 373 мільйонів доларів. Наступний платіж заплановано на початок березня. І нагадаю, що в Давосі президент Петро Порошенко під час зустрічі з главою МВФ Крістін Лагард запевнив її, що Київ готовий продовжувати конструктивну співпрацю з фондом. Своєю чергою директор-розпорядник Лагард висловила надію, що Україна і надалі виконуватиме умови програми співпраці. Тобто здійснить низку серйозних реформ, зокрема створить антикорупційний суд. І, власне, сьогодні президент підтвердив намір виправдати сподівання кредиторів України. Петро Порошенко закликав депутатів розглянути поданий ним законопроект про антикорупційний суд вже на першому пленарному засіданні восьмої сесії Верховної Ради восьмого скликання. До сьогоднішнього порядку денного документ обіцяв внести спікер Верховної Ради, але, як гадалося, не сталося. Депутати, вочевидь, відклали президентський законопроект, як і ще чотири альтернативні у довгу шухляду, що ж завадило розгляду. До цього разу, розкаже Олена Зоріна. Новий політичний сезон на старті. Під куполом майже аншлаг. 357 нардепів, урядовці і дипломати. Усі разом відкривають восьму сесію восьмого скликання. Завдань, каже спікер, чимало. Одне з головних – кадрові питання. Призначень чекають у ЦВК, Нацбанку та Рахунковій палаті. Також треба завершити судову реформу, ухвалити закон про антикорупційний суд, якого так чекають не лише в Україні. Сьогодні вже ми будемо мати змогу включити його в порядок денний. І на розгляді між першим і другим читанням, я переконаний, ми зможемо опрацювати і врахувати рекомендації Венеційської комісії. Але починають з Донбасу. Опозиція вимагає скасувати закон про деокупацію Донбасу, що його ухвалили наприкінці минулої сесії. Поки всі відпочивали, депутати зареєстрували відповідну постанову. Це абсолютно шкідливий для країни закон. Він дає надзвичайно негативний сигнал на неконтрольовані території. Він протирічить навіть резолюції ПАРЄ, яка була прийнята про гуманітарні наслідки війни на Сході. Жодного голосу за постанову окупаційного блоку, яким було заблоковано підписання закону України, яким вперше визнається Росія як країна-агресор, ми не повинні в цьому залі дати. Голосів практично і не дали. Постанову скасували, відтак у спікера з'явилась можливість закон підписати. А далі обранці беруться за відповідь польському сейму на так званий антибандерівський закон. Але запал спадає, зала порожніє. І голосів з першої, ба навіть другої спроби для внесення цього питання до порядку денного не вистачає. Спікер нервує. Не встигли повернутися, як вже напрацювалися. Ви мені поясніть логіку. Логіка є в тому, щоб заблокувати роботу парламенту? В тому є задум. Прошу не займатися політичними інтригами і припинити політичні ігри. Перший день сесії. Зрештою мобілізуються з трибуни. Депутати закликають президента Польщі повернутися до конструктивного діалогу, а сам закон не підписувати. Складається враження, що польські парламентарі на державному рівні займаються антиукраїнською політикою, що має своїм наслідком шовіністичну риторику, фізичні напади на українців, руйнування і поплюження українських пам'ятників на могилах в Польщі. Заява, переконують депутати, поміркована і без різких висловлювань її підтримують 242 обранці. Далі йдуть за порядком денним. Про антикорупційний суд згадують хіба що у кулуарах. Олена Зоріна, Катерина Лисенко, Володимир Самченко, Євген Пахульчук. Новини телеканал Інтер. Ну і, власне, скандальний закон про Інститут національної пам'яті підписав сьогодні президент Польщі Анджей Дуда, а після ухвалення скерував до Конституційного суду. Там мають перевірити, чи не суперечить постанова статті Конституції про свободу висловлювань. Закон, зокрема, запроваджує кримінальну відповідальність за, цитую, «заперечення злочинів українських націоналістів». Ще не можна використовувати фразу «польські табори смерті», а тільки «німецькі концтабори». За порушення – штраф або ж 3 роки в'язниці. Документ Сенат схвалив у ніч проти 1 лютого. Суперечливий закон викликав хвилю обурення у світі, зокрема у Сполучених Штатах, в Ізраїлі та в Україні.
Євросоюз готовий надати членство 6 країнам Західних Балкан. Про це заявили у Єврокомісії. У Брюсселі вирішили, що нарешті час дозволити іншим країнам приєднатися до клубу. Чому і чи стане це сигналом для України, також дізнавалася Олена Абрамович. Євросоюз пообіцяв членство 6 балканським країнам – це Сербія, Чорногорія, Македонія, Косово, Боснія та Албанія – ще 15 років тому, на саміті у 2003-му. Та світова економічна криза, а потім проблеми з мігрантами вилились у втому від розширення. Ця фраза, як виправдання, лунала не лише на адресу Балкан, а часто й України. Тепер у Брюсселі змінилась риторика. Західні Балкани – частина ЄС географічно. У них спільна історія з ЄС, культурна спадщина, а також спільні виклики, інтереси та можливості. Ми щойно ухвалили стратегію щодо Західних Балкан. І в ній чітко зазначено, усі 6 країн Західних Балкан мають нарешті приєднатися до ЄС. Статися це має приблизно 2025 року. Для цього, наприклад, Сербії доведеться укласти та реалізувати угоду про нормалізацію відносин з Косово, етнічною албанською територією, яка оголосила незалежність від Сербії 10 років тому. Іншим країнам потрібно втілити чимало реформ, наголосили у Брюсселі. Саме їх згортання і посилення впливу Росії і Туреччини в регіоні змусили ЄС подати новий сигнал підтримки цим країнам. Утім, чекати аналогічного кроку на адресу України зарано. Чесно кажучи, я не вважаю, що наразі це матиме якийсь позитивний вплив. Якщо подивитися на балканські країни, більшість з них маленькі і сприймаються інтегрованими в Європу. Утім, не варто думати, що приєднання Сербії чи Чорногорії громадяни ЄС сприймають цілком позитивно. Однак це те, що вже обіцяно. Та це різко відрізняється від надання нової обіцянки такій великій країні, як ваша. Щодо Західних Балкан, у ЄС завжди був консенсус, якого немає стосовно України, пояснює експерт. А нещодавні референдум у Нідерландах засвідчив, що й деякий спротив з боку населення ЄС. Третя причина – на території України триває конфлікт, що є серйозною перешкодою для надання перспективи членства. А четверта – Росія. Деякі країни ЄС занепокоєні, що такі кроки можуть викликати ворожнечу з боку Кремля. Більше шансів у Києва на особливе партнерство, формула якого буде напрацьована в рамках Брексіту. Якщо угода між ЄС та Британією буде ефективним пакетом рішень, то не виключено, що вона може бути застосована і до інших країн, таких як Україна та Туреччина. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ви дивитеся новини. Продовжуємо випуск. Уже сьогодні в Україні стартує реєстрація для участі в ЗНО-2018. Триватиме вона до 19 березня. Абітурієнт має створити акаунт на сайті Українського центру якості освіти та зібрати певний пакет документів. Цьогоріч іспити проводитимуть з 11 предметів, але обрати можна лише 4. Обов'язкові – українська мова та математика або історія. Решту вступник обирає цілком самостійно. Для учасників АТО та осіб, які проживають на тимчасово окупованій території, передбачено додатковий період реєстрації із 3 по 21 травня. Центри для дітей з особливими потребами мають відкритися у кожному районі Черкащини. Меморандум про це сьогодні у Черкасах підписали голова благодійного фонду Петра Порошенка Марина Порошенко та місцеві чиновники. Черкащина стала вже 10-ю областю, яка долучилася до цього національного проєкту розвитку інклюзивної освіти. І за словами Марини Порошенко, право на повноцінну освіту повинна мати кожна дитина, а тим паче малеча з особливими потребами. У навчальних центрах діти зможуть проходити реабілітацію та отримувати всю необхідну інформацію, і батькам не доведеться виїжджати з міста чи села. Сьогодні Марина Порошенко передала області типовий проєкт інклюзивно-ресурсного центру. Хочу ще раз зауважити, що не треба чекати, поки ми підпишемо меморандум про співпрацю. Треба вже сьогодні починати. І, чесно кажучи, ми в контакті зі всіма областями. І ми, якщо вони звертаються за поясненнями, за допомогою, за порадами, ми обов'язково їх надаємо.
Дедалі більше українців хворіють на грип та ГРВІ. Через це у школах запроваджують карантин. Зокрема, від завтра не вчитимуться діти в Запоріжжі. Закривають школи в Чернівцях. Навчання поки що призупиняють в 11 закладах. Лише за останні кілька днів на уроки не прийшли понад 20% учнів. Якщо хворих більшатиме, вимушені канікули запровадять і в решті закладів. Поки що йдеться про 10-денний карантин. Від учора навчаться діти в Дніпрі, Кам'янському, Кривому Розі, Нікополі, Павлограді, Миколаєві та в Рівному. У Києві повністю призупинено заняття в 20 школах. На Дніпропетровщині співробітники СБУ перекрили канал контрабанди наркотиків із Європи. Місцевий мешканець організував підпільну лабораторію, де виготовляв небезпечну психотропну речовину – метамфетамін. До наркобізнесу залучили двох мешканців Західної України. Ті, власне, займалися поставкою псевдоефедрину для виготовлення метамфетаміну. Оперативники разом з митниками та прикордонниками затримали всіх трьох наркоділків у пункті пропуску Угринів на Львівщині. В їхній автівці співробітники СБУ знайшли понад 6 тисяч пігулок із вмістом псевдоефедрину. Вирішується питання про оголошення підозри затриманим, і зараз силовики встановлюють, чи були в злочинців спільники. Україна домовилася про безвіз з ще однією державою. Цього разу маленькою острівною Антигуа і Барбуда. Це в Карибському басейні. Відповідні документи підписали посли у Вашингтоні. Угода передбачає перебування в країнах терміном до 90 днів впродовж півроку. Для Києва співпраця з Антигуа і Барбуда дуже важлива, так наголосив посол України у США Валерій Чалий. Ця держава підтримала Україну в ООН, коли йшлося про незаконну анексію Криму і порушення прав людини на півострові. Ну а крім того, в цій країні зберігають частину активів колишнього прем'єр-міністра Павла Лазаренка, який шляхом політичного діалогу цілком можливо повернути, підкреслив дипломат. МЗС України попередило українців, які зараз перебувають на Мальдівах, про небезпеку на архіпелазі і порадило уникати місць масового скупчення людей. Нагадаю, на Мальдівах оголосили надзвичайний стан на 15 діб. Усе через загострення політичної кризи. Президент Абдулла Ямін відмовляється звільнити ув'язнених лідерів опозиції, хоча Верховний суд раніше зняв із них обвинувачення, визнавши їх політично мотивованими. Ямін вважає, що суд прагне запустити процедуру імпічменту, і тому мальдівська поліція затримала верховного суддю країни, а також колишнього президента, а нині опозиціонера Абдулла Гаюма, хоча конкретних звинувачень їм не висунули. І про інші надзвичайні події в світі дивіться далі в нашому короткому огляді. Води по коліна, а подекуди й вище. Столиця Індонезії Джакарта потерпає від паводку. Через безперервні зливи з берегів вийшла тамтешня річка Челівунг. У місті оголосили червоний, найвищий рівень небезпеки. Кілька тисяч жителів Джакарти евакуювали. Утім, попри загрозу підтоплення, більшість городян воліють залишатися вдома. Неподалік столиці, у провінції Західна Ява, зливові дощі спричинили зсуви ґрунту. Двоє людей загинули, чотирьох вважають зниклими безвісти. Підтопило і північну Болівію. У південних і центральних регіонах країни паводки, викликані зливами, призвели до масштабних руйнувань. За офіційними даними, від початку сезону дощів щонайменше 50 тисяч людей залишилося просто неба. Попри це, влада запевняє, ситуація під контролем. На допомогу постраждалим спрямували війська цивільної оборони. Вони евакуюють болівійців у безпечніші місця та забезпечують їх речами першої необхідності. У полоні стихії Іспанія. Там вирують заметілі. На гірських трасах перемети. Найскладніша ситуація на півночі країни. Там перекрили понад півсотні автошляхів. Перебої із авіасполученням. У Мадриді, в міжнародному аеропорту Барахас, снігопад затримав рейси щонайменше на годину. Дві з чотирьох злітних смуг закрили. У 34 регіонах червоний – передостанній рівень загрози. У центральному регіоні Кастілія-Ла-Манча більше як 38 учнів на вимушених канікулах, оскільки школи та автобусні маршрути були закриті. Головний символ Парижа – Ейфелеву вежу – закрили для відвідувачів. Французьку столицю слідом за двотижневим паводком накрив ще один катаклізм – заметіль. Тому з міркувань безпеки через туман, ожеледь та погану видимість допуск на 400-метрову споруду вирішили обмежити. Водночас метеорологи попереджають про ще потужнішу віхолу, яка наближається до міста. З огляду на це у французькій столиці оголосили помаранчевий передостанній рівень небезпеки.
66 років на престолі сьогодні відзначає королева Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії Єлизавета ІІ. Це рекордний термін правління в історії британських монархів. Єлизавета ІІ народилася 21 квітня 1926 року в Лондоні, зійшла на трон 1952 року після смерті свого батька, короля Георга VI. Офіційна церемонія її коронації відбулася 1953 року. І американська компанія SpaceX готується до тестового запуску найпотужнішої у світі ракети Falcon Heavy. Та зможе доправити людей на місяць або ж навіть на Марс. Запустять ракету із мису Канаверал у Флориді уже менш ніж за 2 години о 20-й за київським часом. Усередині ракети сидітиме манекен у спеціальному костюмі. Після тестування 3 прискорювачі ракети планують повернути на Землю. І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й. Не пропустіть, а я прощаюся до завтра. На все добре.